Сумській міській раді провели молитовний сніданок. Чиновники, депутати, духовенство різних конфесій вчергове зібралися разом, аби прочитати Слово Боже і вознести молитву за Суми і всю Україну. Дуже добре, що мер міста Сум Олександр Миколаївич Лисенко підтримав цю ідею. Почали збиратися і, слава Богу, у нас дуже, скажімо, знаючи ситуацію в інших областях України, у нас дуже гарна ситуація з міжконфесійною злагодою, саме от християнських, навіть нехристиянських релігій. Тому ми збираємося, вивчаємо Слово Боже, хочемо зрозуміти, як його можна застосувати саме зараз, для того, щоб ми залишалися в вірі, щоб у нас був переможний настрій, надія, ну і призиваємо ім'я Господнє для спасіння в різних сферах життя. Одне за одним читали рядки Євангелія, частину Святого Писання від Іоанна Богослова. Потім святі отці тлумачили прочитане. Говорять, відповіді на всі запитання є в Євангелії. І якщо ти йдеш по життю і не коливаєшся, бо з вірою ти незламний. Справді, найвеличніші перемоги – ми там, де ми приймаємо виклики, там де ми готові жертву, туди, де темрява, да, тому, де, наприклад, взяти ситуацію в Україні, там Україна прийняла виклик. Саме тому Бог, він нам почав допомагати, тому що він побачив, що ми здатні боротися, що ми не здаємося, що ми готові навіть життя своє покласти заради того, щоб бачили результати, стояти за правду. Тому що правда яка, що проклятий будь-хто, хто пересуває межу ближнього. Тому ми знаємо, що навіть Слово Боже, воно дає нам підстави сьогодні до цієї боротьби. Ми змогли і разом помолитися, і разом поспілкуватися на рахунок того, що саме ми прочитали, згадати для себе важливість тих слів, які ми читаємо, вкотре згадати про Бога і все ж таки вміти поставити власне життя на паузу, відкласти всі свої суетні справи, адже кожен з нас сидить, в нього час від часу гудить його мобільний гаджет, нагадуючи про те життя, яке все ж таки далі продовжується і далі після цього зібрання будуть якісь справи, плани, але треба вміти не забувати про головне, не забувати про Бога, про ті Божі істини і заповіді, які Він нам дав, по яких ми повинні жити, за якими ми повинні діяти. Спільна молитва не тільки об'єднує, має велику силу, тим більше від серця і заради великої мети. Я думаю, сьогодні такий дуже важливий час для України, коли треба всі зусилля покладати на те, щоб звільнити від ворога нашу державу, захистити нашу державу. І не можна не молитися. І це, знову ж таки, як і приклад. Приклад сьогодні для кожного вірян, для кожного сумчан, для кожного українця, як треба поводитися в усіх справах. І святі отці завжди закликають всіх віруючих, всіх вірян, всіх сумчан, всіх українців бути дисциплінованими. В молитвах вони кажуть про увагу, бути уважними. І не забувати про свої обов'язки, не забувати, як треба працювати, не забувати, як треба відноситися до ближнього, як треба любити і захищати свою землю і свою країну. Сьогодні іде об'єднання заради перемоги, заради того, щоб в нашій країні був спокій, мир, була перемога. Всі конфесії сьогодні об'єднуються для цього. Так же саме, як сьогодні об'єднуються всі політичні сили заради того, щоб дійсно ми в найближчі часи в нашій країні була перемога. Не лише ділами, але й духовно треба святими отцями, з іншими колегами все ж таки помолитися за Україну, за наше місто, щоб ми перемогли і щоб Бог нам і на полі бою допомагав, і ті люди, які тут працюють на місцях, теж Боженька нам допомагав. Ну, таке моє внутрішнє переконання. На завершення зібрання, як водиться, молитва за Суми. Боже, благослови Суми і всю Україну, кожне місто і село. Благослови кожен дім і кожну людину. Даруй нам перемогу, мир, збережи людей. А ще подякували Богу за те, що не забрати віру, надію і любов.